Христос воскрес, співає вся природа. Христос воскрес! Лунає в небі гімн. Тож славте Господа усі народи. Бо він достойний честі і псалмів. Христос воскрес! Ти чуєш, друже, співи? Пізнав ти радість, що луна з небес. Чи віриш, що Христос дає спасіння? Чи знаєш, що Спаситель наш воскрес? Ісус живий, і Він царує в небі. Тебе потішить в кожну мить твою. Бо Він воскрес, мій друг, і для тебе. Тому склади для Нього ти хвалу. Воскресний ти, щоб вічно з Богом жити. Отримай щастя, прощення, любов. І оціни ти на Христі пролиту. За грішний світ Христа Ісуса кров. Христос воскрес і дарував спасіння. Тож возвеличте всі, Творця чудес. Смерть переможена, нема зотління. Бо наш Господь на третій день воскрес. Живий Христос! Лунає в серці пісня. Яка я рада, що я з ним живу. Все переміг він, до небес познісся. Та знову прийде, і його я жду. Прийде у славі, величі і сяйві. І перед ним поклоняться усі. Тож будемо вірними, щоб в час останній його зустріти з радістю в душі. Христос живе! Йому хвала хай лине! Нехай злітають співи аж до хмар! Він переможець, Він Господь всесильний! Спаситель всіх народів світу цар! Христос воскрес! Воістину воскрес!